Тернополянка Христина Білінська організовує у місті сотні заходів на рік. Її головний проект – наукові пікніки. Коли ми показували, що сода, якщо змішати соду з оцтом, надувається кулька, це був дуже великий ажіотаж. І ми самі перші наукові пікніки починали із простих матеріалів, показати, що наука може бути повсюди. Тепер такі пікніки організовують по всій Україні. Досвід запозичували у Польському центрі науки Коперника. Починали з нуля, лише з великим бажанням створити щось подібне у Тернополі. Згодом виграли два громадських бюджети і створили справжній науково-дослідницький осередок у понад 600 квадратних метрах. Серед експонатів – лазерна арфа, гравітаційне поле чорної діри, RGB-картини. А ще тут – постійно діюча виставка «Музей інформаційної технології» та молодіжний простір для проведення заходів. Ми можемо показати через Центр науки, що власне наука є цікавою, що наука є креативною. Це інтерактивна карта. Завдяки комп'ютеру потужному і проектору ми можемо будувати зображення мапи. Михайло Сиротюк – чоловік Христини. Він завжди поруч, а зараз перейняв на себе керівництво Центром науки Тернополя. З початком пандемії центр змінив діяльність. Почали безкоштовно виготовляти за допомогою 3D-принтера захисні щитки для медиків. Нині розробляють нові проекти. Зараз ми на стадії підписання угоди з Центром науки Коперника. Ми будемо презентувати в Україні такий проєкт, як «Клуб молодого винахідника». Також ми плануємо в Центрі науки запускати стаціонарні вже курси для дітей. Це, зокрема, по IT-технологіях, по 3D-друку, по всебічному розвитку. Також ми готуємо наукові шоу. У 2017-му Христина Білінська стала лауреаткою премії Кабінету міністрів для молоді. Каже, це було для неї приємною несподіванкою. Кошти витратила на поїздку своєї команди на варшавські наукові пікніки. Важливо нічого не боятися, йти до своєї мети, надихатися і надихати інших. І дуже важливо, буйно мріяти і точно все вийде.